Доброго дня, в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Одна вулиця залишається без світла у Нетішині. Про це повідомив міський голова Олександр Супрунюк. За його словами, електропостачання там відновлять протягом години. Нагадаю, вчора ввечері шквальним вітром у різних районах Нетішина знесло понад 200 дерев. Наслідки негоди ви можете побачити на цьому відео. За словами нетішинського міського голови Олександра Супрунюка, негода пошкодила покрівлі будівель, автомобілі та рекламні щити. На декілька годин містяни залишилися без світла та води. Внаслідок негоди ніхто не травмувався та не загинув. Майже вся та частина міста підключена. Залишилося ще три трансформатори, які перевіряються. І там одна вулиця, і ще кілька будинків. Десь на протязі години були підключені. Дуже багато ресурсів іде, і людських, і матеріальних на це все. Вимушені були закупити додатково, щоб бензопили, все інше. Всі працюють. За словами прес-секретаря Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрія Козака, без світла залишаються 6 районних центрів Хмельниччини. Підрозділ ДСНС протягом усієї ночі залучалися до розкрижування дерев, які заважали руху автотранспорту, до відкачки води з приватних домоволодінь та за зверненнями громадян та комунальних підприємств. Крім того, вибухом трансформаторних розрядників у місті Хмельницькому пошкоджено два приватних автомобілі. Всього за ніч ліквідації надзвичайної події було зареєстровано 28 залучень підрозділів ДСНС, де працювало 11 одиниць техніки та 45 чоловік особового складу. Дощі на Хмельниччині припиняться 1 серпня. Про це повідомила завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, останній місяць літа буде теплим, але не спекотним. За даними відділу Українського гідрометцентру по прогнозуванню довгострокових прогнозів, серпень місяць очікується приблизно не гірше липня, може навіть краще. Температура буде літньою, досить не спекотною, а жаркуватою. Десь в середині місяця будуть декілька днів з негодою, це десь 3-4 дні з дощиками, але дощі хоча в цей період, починаючи навіть з перших чисел, хоча й будуть йти, але не дуже рясними. А вже в самі останні дні серпня ми відчуємо подих осені. Кам'янчанин Богдан Білінчук загинув у зоні операції об'єднаних сил. Цю інформацію нам підтвердила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. 35-річний старший солдат Богдан Білінчук служив у 48-й окремій механізованій бригаді. Про обставини його смерті поки нічого не відомо. У Львівському військовому шпиталі помер захисник Донецького аеропорту Володимир Откідич. Боєць родом із Кам'янця-Подільського перебував з 13 липня у шпиталі після ДТП. За словами Наталії Дзекар, зараз триває збір необхідних документів, аби тіла військовослужбовців перевести до Кам'янця-Подільського. У селі Подільське Летишівського району вирізають тополину алею. Про це повідомив житель села Подільське Олег Яцишин. За його словами, це не чистка, а знищення дерев. Селяни хочуть алею зберегти, кажуть, роботи проводять без їх дозволу. Десь приблизно от 14:00 ми бачили, як почалася повальна вирізка цієї лісосмуги. Надав документ основний тисячний сільський голова Летичівської сільської ради на вирізку цих дерев, на чистку, вірніше. І в документі було вказано чистка дерев. Хоч я їм задав питання, то це ж не чистка, це є вирізка. Ви стояв дальномір, грузилися ці дерева. Що від нас хочете, ми заплатили гроші, це наш ліс. Йдіть розбирайтеся до тисячно. Отак закінчили. Ми викликали поліцію, на сьогоднішній день зібрались люди, готові перекривати дорогу. На сьогоднішній день ми порахували приблизно 30 дерев, вже вони вирізали. Розлогий репортаж Тетяни Ворожцової дивіться у наступних випусках новин на Поділля Центр. У Хмельницькому триває підготовка українських стрибунів до чемпіонату Європи з легкої атлетики, що 7 серпня стартує в німецькому Берліні. Тренуються спортсмени на місцевому стадіоні Поділля. До континентальної першості готується хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех. Вона єдина виступатиме за Хмельницьку область у складі національної збірної, склад якої виконком Федерації легкої атлетики України затвердив 22 липня в Луцьку. Туди увійшли 88 спортсменів і 43 офіційні особи. Сьогодні тренування українських стрибунів на Хмельницькому стадіоні Поділля відвідала наша знімальна група. На цьому відео ви бачите,
як виконують свої дисципліни київська стрибунка в довжину Крістіна Гришутіна і стрибун у висоту з Херсона Андрій Проценко. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 17:00. Побачимось!